Бажаю здоров'я. Це відео для громади Нивок, для бібліотеки 135. Що я хотів сказати? Чим, допустимо, наша команда краще, ніж там оті крутіші адвокати в інтернеті виставляють, що вони там крутіші адвокати. Ну, наша команда, по-перше, працювала з 15-го року, уже в Юрсотні, в Українці разом. Це сильніші організації правові, які в Києві центральний офіс, і по всій Україні філіал. Це треба розуміти, що досвід, ще як я даже хотів ще сказати, у нас даже крутішого офісу нема. У нас нема крутішого офісу, як у тих всіх супер-пупер адвокатів військових, які є в рекламі в тому ж самому Фейсбуці. От, то що у нас всі служать і між службою можуть підсказати щось, розібрати, можуть за кого щось пописати. Далі йдемо. Які питання, допустимо, що ви, як то кажуть, не придумали? Які питання зараз самі кричущі? Ну, допустимо, давайте з обратного. СЗЧ самі кричущі. Виплати, не виплати за поранення. Те ж саме хочу відпустку, не пускають. Те ж саме кричущі. Родині герої, допустимо, не встановлюють статус, не виплачують. Те ж саме кричущі. От. Ну, тобто, любі питання, чи полонені, чи безвісти зниклих, от як подати. От у мене є там від бібліотеки, там буквально ця родина живе в Ремінки, там десь, ну, метрів 300-400, скажімо так. Ну, близенько. От. Є досвід, що от вони звертались до мене, ми разом писали і в штаб пополонених, і потім в ДБР дублювали. От, і дочекались те ж саме з Нівківської громади, хлопці з полону, це, ну, те ж саме наша заслуга. От, ну, що ще сказати? Звертайтесь, пишіть. А, ще думаю, що забув. Не можу наладити з вами співпрацю з бібліотекою 135 з громади. Тому що, ну, мало дуже питань. Питання задаєте, я вам відповідаю їх в будь-який день безкоштовно через Viber, Telegram. Телефон 063-205-75-71. Чи запрошуєте мене на особисту зустріч, ну, там, допустимо, зібрались 3-4 родини і запросили мене разом з директрисою, з пані Іриною. Все, я прийшов, наживо поговорили, взяли ручечку, позаписували, що якщо робити. От, а так я ж кажу, дистанційно, любі питання задавайте Viber, Telegram чи дзвоніть. Ваш військовий юрист Сіяниця Олексій доповідав для громади Нивок з приводу співпраці по військовим, по родинам. Те ж саме, чим я ще лучше тих всіх крутіших адвокатів і юристів, тим, що я ще військовий журналіст. Військовий журналіст з обновленими ксівами, цими документами, сертифікатами. Те ж саме, не виходить юридичною площиною. Можемо розпочати журналістське розслідування. Журналістів, що поліція не любить, що там корумпована влада десь в адміністрації, десь там в ОТГ. Те ж саме любий полковник, не любий військової частині, чи НГУ, чи ЗСУ. Так що щиро ваш, Сіяниця Олексій, друзі, звертайтесь, любе ваше питання, мені, для мене буде цікавим, я на нього знайду час, ви отримаєте відповідь, і таким чином ви будете використовувати мій досвід і рухатися в своїх справах, як то кажуть, не на місці стояти, а будете здвигатися вже. І те, що вас, як то кажуть, не додали вам, будете отримувати, виборювати разом з нами, з нашою командою «Замагро.Інфо». Дякую.